У рамках заходів щодо реагування на спалах поліоміеліту з візитом у Закарпаття прибула делегація співробітників Центру громадського здоров'я, Міністерства охорони здоров'я України та консультантів Всесвітньої організації охорони здоров'я. З метою визначення основних проблемних питань щодо максимального охоплення вакцинацією діток від поліо. Чому це так важливо? Тому що поліоміеліт – це дуже небезпечна хвороба, яка може у невакцинованих дітей призвести до розвитку паралічів, які надзвичайно важко піддаються лікуванню, і дитина може залишатися інвалідом протягом всього життя. Останній спалах зафіксований у Закарпатті у 2021 році. Вірус, як кажуть фахівці, завізний і дуже небезпечний. Обговорили питання, як там діяти в цій складній ситуації, тому що, на жаль, поліоміеліт повернувся, його багато років не було на Закарпатті, зараз був випадок в селі Брід Іршавського району і випадок в селі Синовір. Це дуже важка хвороба, яка дає наслідки на все життя, складний процес лікування. Тому зараз нам надзвичайно важливо, щоб ми це повністю взяли під контроль. Це можливо лише завдяки вакцинуванню. Тому, власне, і стартували активні превентивні заходи. Мова про найдієвіший спосіб захисту від поліоміеліту – імунізацію. Адже ліків від хвороби немає і тільки щеплення допомагає уникнути паралічу. Про ситуацію у краї з вакцинацією дітей поінформувала головна епідеміологиня краю. Далі пряма мова. На жаль, протягом останніх років ми не можемо похизуватися високим охопленням вакцинації від поліоміеліту. Зокрема, нас дуже цікавить вікова група діток до року, адже саме до року формується базовий імунітет, котрий потім дає пожиттєвий захист від поліоміеліту. І, до прикладу, у 2020 році ми досягнули тільки 70% виконання плану, у 2021 тільки 65% виконання плану. Зараз, не дивлячись на те, що йде війна, в Закарпатті збережена інфраструктура імунізації, тобто є пункти щеплення, працюють мобільні бригади, наявна вакцина інактивована від поліоміеліту європейської платформи, тобто вона є французька. Тобто зараз є всі передумови і всі умови для того, щоб прийти і здійснити щеплення. І за даними 7 місяців ми вже досягнули охоплення на 46%. Зараз, коли у регіоні перебуває значна кількість переселенців, чимало прямують транзитом, питання, як уникнути нових спалахів хвороби, актуально як ніколи. Досвідом у цьому напрямку ділилися представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Для подолання ситуації низької вакцинації в Закарпатті слід врахувати всі особливості характеристики, що притаманні області. Одна з них, що край прикордонний і межує з кількома країнами. Через велику протяжність кордону велика кількість людей приїздить сюди, і здебільшого ми не можемо гарантувати статус вакцинації приїжджих. Одна з наших задач полягає у тому, аби переконуватися, що кожен мігрант щеплений, як належить. Адже проблема в тому, що невакциновані люди взаємодіють з місцевими дітьми, наражаючи їх на ризик. Ще одна риса Закарпаття – релігійні групи, і це теж велика проблема. На жаль, мало людей у релігійних групах не вірить у ситуацію, каже Раймон Данколі. Тому варто їм пояснювати, що це така форма допомоги, і сам Бог не проти вакцинації та допомоги. Крім релігійних громад, працювати треба з мігрантами, сімейними лікарями і особами, які не мають доступу до медичних послуг. На жаль, наші люди, можливо, менталітет, що поки не буде якогось документа, не будуть на те реагувати відповідно. Тому дане вже доручення буде розпорядчий документ, розпорядження голови адміністрації щодо обов'язкової вакцинації дітей в дошкільних навчальних закладах. Ми не будемо мати ефективності і, скажімо так, прозріння свідомості батьків, якщо фактично будуть неодноразові відмови відвідування дітей навчальних закладів, враховуючи те, що дитина не має імунізації і може наразити на безпеку фактично як себе, так і інше. Питання поліоміеліту на особистому контролі першого заступника голови Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослава Білецького. Обов'язково візьмемо на контролі роботу з релігійними громадами і з вимушено переселеними особами, сімейними лікарями. Це дійсно зараз той напрямок, де нам треба буде добре попрацювати.
Варто додати, контроль над ситуацією з цим недугом – одна з умов вступу до європейської спільноти. У результаті зустрічі не працювали механізми та інструменти роботи з цільовими групами, адже лише так є шанс виграти війну з поліомієлітом.